Всім привіт! Ви на каналі «Моє життя». Мене звати Світлана. Всім гарного дня і всього самого найкращого. Йдемо, Ігор йде в лікарню по таблетки до лікаря, а я йду на роботу. Таке діло. Так що зустрінемося. Хто це там мені написав? Галиночка, ви написали. І якась Світлана плакся. Бачите, плачу. Чому я плакся? Чи може буду ха-ха-ха-ха-ха-ха-ха? Якось так. Живемо, як можемо. Не всі однаково можемо жити. У кожну по-різному. Так що все буде добренько. Ось так мене Ігор одіти. Я йому дала нові ботинки. Ой, а там що таке? Зараз я буду робити тісто на піцу. Кефірчику я взяла десь півлітрову баночку. Дрожжі мої сухі. Зараз його підігрію. І влю в миску, добавлю цукор і сіль. І буду місити тісто. І ложечок 3 добавлю олійки. І все. Поїхали. Зараз все-таки я поміряю, скільки в мене кефіру. Стакан. Бачите, 2. Півлітрова баночка. Я так і казала, тут ложечка залишилася. Ну, хай буде так. Півлітра. Змішую. Там сіль і цукор. Всипаю дрожжі. Зараз розмішаю і включуся. Все, я дрожжі перемішала. Гарненько. І тепер просію муки. Ось просію муку. Беру одну кружку. В одну просію добавлю олії. Другу треба брати. Тут уже буду дивитися, щоб не переборщити. Сьогодні у нас такі, як дощик дрібненький, моросить, щось таке.
Вже вчора позвонив дядько, каже, палатку привезли. Ну, свою привіз із села, 1500. Треба буде побачити, яка вона, який її вигляд. Каже, одна є, то така вона, каже, трохи, як... Треба стирати, старовата. Оця, каже, така добра. Але я кажу, аби вона не текла, ні та, ні та. Каже, вони не течуть, тільки що та дуже грязна. То я думаю, попитаю, може дешевше буде. То я постираю, а різниця. Візьму ванну, да, щоткою одежною, да, і відраю. Може, в машину стиральну влізе вона. Ще в машинці постираю. Та і все. Щоб віддав за 1000, було б добре. Аби не текла. Щоб не промокала. Так, на стіл виложую. І додаю. І так, я думаю, якраз дві кружечки буде. Горло щось у мене перчить. Першить горло. Без нервів не можна. Кажуть, нікому нічого не розказуй. Стараємося не розказувати, тому що контролюють деякі люди мені. Сказали, що деякі, ну, мої хороші знайомі сказали, що дуже контролюють життям нашим. Дуже цікаво. Тож така популярна лічність я, що контролювати. Як у всіх. Так, я піду руки помию, бо я не можу так. Потім поговоримо. Я вже місочку помила, змастила олійкою. Що я хотіла сказати? Що я солію, підлю і витрачу другу кружку муки. Контролюють, що робиться, як у нас справи йдуть. Так, як усіх. Ну, може, чуть не однаково, всіх по-разному. Так що, нема тут що контролювати, мої хороші. Хто там контролює? Дивіться краще, що у вас робиться у своїй сім'ї. Добренько? Я стараюся, щоб було добре. Щоб було у всіх добре. І в нас, і у вас. Не думаю, нічого поганого. Так що, ви не думайте. Ви знаєте, сьогодні когось із нас погано, а завтра добре. І так по кругу. Так що, надіємося на Господа Бога і просимо Його, просимо, щоб було все добре. Хочеться просто багато болтати. Я вже хочу заготовку купити якось. Не знаю. Каже Віталік, найду щось таке. Там у нас є стінка була в нас стара на горі. Він каже, я візьму і пообрізаю, зроблю такі заготовочки на це. На корзинки. Сипається мука. Каже, поки попробувати так, щоб не тратити гроші, бо це теж йому гривень 300 треба. Дуже хочеться, щоб все вийшло.
Якщо хочемо, то получиться, я думаю. Тісто м'ясенькі таке, м'ясенькі. Ми то любимо трошки таку, знаєте, товщу піцу, щоб була не тоненька. Доця любить і тоненьку піцу. Всі люблять тоненьку. Там у сім'ї і діти всі. А я люблю, щоб вона була. Я їм нормально, але щоб трошки було більше тістечка. Так само і Віталік, і Ігор. Нібито є чим наїстися. Отак то. Зараз поставлю на котел. Підложу ще щось. Полотяночко, щоб там котел гарячий, щоб тісто наше не запарилося. Ну і все, бачите. Ще якась ложка залишається. На два стакана кефіра. Ось такі дві кружки муки. Столова ложка цукру і чайна солі. І все. Так воно і набереться. Легеньке. Тісто моє підійшло. Молоденьке таке, гарне. Я вже приготовила деко, постелила пергаментну бумагу. Паста в мене така є. Кетчупу в мене немає в погребі, ну я не хочу їсти, коли в мене це є, то для чого. Так, майонез у мене ось є. Піджарила я морквочку і будемо зараз щось хімічити. Так. Все можна придумати. Все можна придумати, тільки захотіти. Майонез. Так погано видно. Як його так зробити, щоб вам було трошки видненько. Так. Змішаємо. Я взяла скалку, положила тісто на пергаментну бумагу, і так я і розкатаю. Ну, поняли, щоб можна просто було у деці і ручками отак зробити, розтягувати і все. Так що розкатаю, щоб не було довго, і покажу. Ну, все я розкатала і ложу на дечку. О. Так удобно мені виходить. Основа у нас для піци готова. Беру кісточку і буду нашим соусом змащувати. Так, гарно змастимо. І ти все. Так, змастили. Ну, ось так, я порізала цибульку чуть-чуть. Так виходить смачно, вона запікається і тоді смачно. Я пожарила морквочку, зараз буду виложу так морквочку на цибульку. Це жарено на олійці. Так, тепер я виложила морквочку. Далі буде, не знаю, що. Ну, що буде в мене? В мене нема ковбаси. Тоді в мене будуть гриби.
Це сацебелі, гриби. Буде в мене грибна овочева піца. Так що, мої хороші, чим погана піца? Що тільки з ковбаси? Я думаю, що це навіть наоборот краще буде, чим ковбаса. Я краще люблю з м'яса піцу, щоб була м'ясна. Або і овочі, цибуля, морква, капусточка піджарена, яєчко зварене, отаке щось там, кукурузка. Ну, така о піца. Чим із ковбаси? Ну, із ковбаси нічого, аби вона була хороша. Так що, мій хороший. Так, уже завідненько так виглядає. Помідорки можна було б взяти із погреба, і помідорчики, і огірочки, все можна було. Ну, я не хочу погріб, чесно вам скажу. Так що буде в мене сьогодні так. А другий раз зробимо з огірками, з помідорами. З усім. Грибочки я відкрила. У мене білі получилися грибочки, бо я брала, коли ходила на базар на Михайла, мене Віталік Михайлович, я брала на гостинець, тортика брала, робила грибочки, і приходили знайомі, і я їх угощала. Так що були тоді зеленки і радовки. Дуже похвалили, казали, дуже добрі. Я знаю, що добрі, взагалі класнючі. Але знаєте, тому баночку, тому дві дай, немає. Бачите, треба все кидати і ходити у ліс. Отак гриби не любимо, а ці гриби то, що треба. То, що треба. Бачите, як багато. Ну, там ще трошки є зеленок. І в мене ще є з капустою. Там стукають діти. Видно вам, смотри, як баба не упаде. Класно. Так, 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 так. Так, так, так. Кукурузка в мене є. І то, що треба. Чим погана буде піца? Обалденна буде піца. Зараз покажу. Духовочка вже в мене розігріта. 180 градусів. І будемо готувати до готовності. Ну і хороше. Бачите? Можна зелень кидати. Що хочете. У мене буде так. Ось так. Так, що ще? По-моєму, все, да? Ось так, я ще взяла зелені трошки цибульки з морозилки і покидала ось так поверху. Бачите, так зразу гарніше. Так мені подобається. Так що відправляємо в духовку. Ну, ось в мене ще залишалося тісто, я зробила ось таку ще піцу невеличку. Поки та печеться, то я зараз зроблю цю швиденьку. Ось так. Просила Ігора, пішов десь гуляти.
Дівчинка позвонила. Обідівся, що я йому не дала на енергетик. Ну, я кажу, Ігор, хоч обіжайся, хоч ні, але у нас дуже велика проблема після цього. І пива теж йому не можна. Ну, і обіжений вже йшов. Кажу, пообіщай мені, що ти не купиш енергетик, я тобі дам гроші там на чай, щоб, ну, що ж він буде так сидіти. Кажу, мені для цього не жалко. Купіть щось смачненьке таке, ну тільки не енергетик. Вроді би пообіцяла, Бог його знає, що він там надумає. Пішов гулять. Дивіться, яка краса. Зима біловолоса. А снігу скільки на кришах? Багато. Багато-багато. А я по цибульку прийшла. Набрала і побігла в хату, бо холодно. Я вже натерла сир. Зараз посиплю бістренько. От такі в мене. Такі добрі-добрі, попробувала. Ну і це, ну це я їла. І цибульки ось я багато накришила. І теж кукурузку положу. І поїдять. А це знаєте, що це? Що ви думаєте, ананаси? Ні, звісно. Це картошка жарена. Так вони кажуть, що це з картошкою? Яка різниця? Це все їжа, це все їстивне і класне. Все. Ще на чуть-чуть і піца моя готова. Все спечено. Ще тільки сирок розплавиться і все. Піца моя готова. Дивіться, яка вона класна. Зараз вона ще трошки постоїть. Така буде хрумалочка. Ну і буде м'якенька, бачите? М'якенька. Сир класний цей комо. Бачите, як можна придумати. Можна водичку, сахар, сільку, дрожджі і мука. А начинку можна, чого хочете. Геть із одного сиру можна навіть. Сир. Можна просто плавлені сирки обикновенні. З цибулькою. У нас діти люблять. Він просто сирну піцу. Без нічого. Так що готуйте.